Добрий раночок, дорогі друзі. Ми знову на Дісні, знову на берегу і чекаємо на клювання. Ні, нема поки що клювань. Зараз я вам покажу таку диковинну рибу. Володя, я навіть не знаю, бачив ти таку рибу чи ні. Дивись. О, бачиш, що це за риба? Це риба, а ну хто скаже? Ця риба називається пічкур. Колись у Дніпрі водилися ось такі пічкури, ось такі о. Потім стали ось такі, а потім вони зовсім зникли. І залишились ось тільки тут на верхов'ях Десни, тут ще Яршина Царі залишилися, та ось такі пічкури. Це свідчить про що? Що це дуже чиста річка, дуже чиста, і тому тут цей вид риби ще, як то кажуть, є. Ну, чиста тому вона, тому що проточна, чи як? І проточна, і чиста. Взагалі тут нема ніяких підприємств, на щастя. І тому тут дуже, це дуже екологічне місце. От саме тому я і люблю сюди їздити. І смачна риба. Вона, так, риба тут смачна. Я не можу сказати, що тут її багато, от, але тут класно. От. Ну, і ось саме пічкур, це свідчить про те, що риба тут є. На пічкуря, до речі, його можна ставити на живця, це непоганий живець, на судака, на щуку, ну взагалі його бере люба риба, але ми його випустимо, бо він поки що на диво не червонокнижний, але ми його випустимо, нехай пливе, і він це заслуговує, це класна риба. Тут, до речі, є, якщо хто пам'ятає, ми в тому році тут трошки нижче по течії ловили яльця, головня, а зараз от пічкуря і носара. Тобто є тут такі різні риби. Ну, а ми будемо намагатися сьогодні ще далі трохи половити чихоню, якщо вона прийде. Бо глибини тут такі, я скажу, що на грані. Ну, такі досить, да, досить глибоко тут. А там, де міляки йдуть, там ми, на жаль, теж не можемо нічого зробити, тому що воно все затоплене. І туди просто не можна ні доїхати, ні дойти. Тому ось ловимо, де я. Тут класно, цікаво, народу нема, тиша, і все добре, але тільки залишається чекати на рибу. Я скажу, що зранку кльово не було, і тому ми вирішили трошки змінити тактику і змінити дистанцію, і це, до речі, дає успіх. От ми тут закліпсувалися, і зараз будемо ловити саме з такої дистанції. Як ви думаєте, що це? О, у нас новий... Я вам зараз... У нас був новий різновид риби. Що то, синець? Це був не синець, а клепець. Клепець? Так, да, кляпса. Кляпса-вапса була. І не маленька, блін. Так, да. Ну, на жаль. А кляпса, до речі, класна старанка. Дякую вам. Да. А ви мені не давати. Так, да, да, жалко. Жалко. Ну, нічого. Зараз ще піймаю. Настоять. Якщо що, то моя тінь. І що? Я не хочу коментувати, але мені здається, що це Ігор вже прибув. Це щось дуже серйозне. Ого. Ого. Може і ляш. Може і ляш. Ого.
Де він там? Ого. Де ти на підході? Щоб у вас... Блін, вже прийшов чи ні? Прийшов? Заліз на ворога. Да. Побіжав там нижче, нижче перехвостив. Давай, на ту сторону, Ігор, нижче. Нижче, за той пруд перейди. А там харчі. Ого, це серйозно. Так, держи. Ого, а шо это так? Шо? Нифига себе, это галавль типа. Или жерех. Галавль. Галавль. Yeah. Хто так бере в пацаку рибу? Я! Ого! Оце батя! Це... Що ти тут матюгаєшся? Красень. Ну а що? Був би красень, якщо б так брати. Ну бачиш? Так а хто з такою пацакою на десну ходить? Що то таке, блін? Цю пацаку подарив мені головний режисер нашого каналу. Тобі не подобається телеканал «Трофей»? Да ні, ну ти що, я йому допоїв. Рад я твого каналу. Ого, який. Галавль. Гарненький. Да, до речі, ось нарешті. Ну, бачиш, все ж таки, це буде працювати. Навіть цікаво, що буде потім зважити. Ну. Скільки? Думаєш? 700. 600. 600-700. У мене там от у боковому кармашці, у сумці, є кантер. А ну давай, подивимось. Нулі. Не в лібрах. Не в фунтах, а в наших справжніх кілограмах. Піднімаємо, вижимаємо. О, майже скільки? Вгадав. 745. До речі, 745 грамів – це не така вже і велика риба, але це головень. Головень – це красиво, бо це перший головень у цьому сезону. Головень – взагалі така риба, що я б її відпустив би, бо він така безкорисна риба. Але Олег каже, що з нього дуже така гарний оселедець виходить. Ну, ось буде на оселедець. Заберуть хлопці його і зроблять оселедець. Мені він не потрібен, але хлопці казали, що нехай буде. Бо сьогодні в нас не клює, а взагалі тільки у мене поки що принаймні. Ну, подивимось. Ну, головен це ж, як то кажуть, прикольний бонус. Але все ж таки реагує, бачиш. Все ж таки працює. По білі риби в нас... Ми тримаємо перше. Шановний Ігор Вікторович, від імені того головля, якого ти ледь не збив пацакою, я тобі поздравляю з тим, що він все ж таки опинився у мене в садку. І за це телеканал «Трофей» в особі телеведучого Семена Олда дарує тобі оцей трофейний пам'ятний кашкет з ліхтариком. Бачиш? Оце, давай сюди, оце можна викинути кудись. Яму, це вже тобі одягай. Ого! Поздравляю,
Вітаю, всіх благ, носи собі на здоров'я. Вова, твій прогноз. Скільки буде зараз риби? Скільки буде риби? 2 кілограми. Ну, 1, 2, 3, 4. Скільки? Ні. Одна є Олда. Олда є звичайний йоркш, а в мене... Ніфіга. А в тебе балалайка. А ми тільки... Да. Бачите, йоркш. Ну, такий. Страшний. Не такий, а то, що потрібно. Це буде тобі на юшку, але їсти її буду я. Ну, зрозуміло. Ну, таке ти, життя. А ти, я з тобою поділюся враженнями. Да, ну, розумію, що ж. Що ж погодиш? Це ж звів. Злий йоркш, він всосав. Йоркш страшний. Да. Так. Він як комар селідьора, теж сосав. Комар чого? Це таке. Слухай, знаєш, що тобі зараз запропоную? Іглоукалування. Акупунктура це називається. Я розумію. Ти не знаєш такого замудрого слова. Акупунктура. Він не помре потім? Ще раз уколіть його. Король Дніпра і король Десни, і взагалі король українських водойомів, містер Йорш. Ну нічого, це теж гарно, це теж піде на юшку. А це не червоний книжний? Ні, це звичайний Йорш. Це не Йорш Носар, а справжній Йорш. На юшку такий. Гарненький. А не, ну, взагалі вони бувають набагато більше. Вареники бувають такі, куди більше. Я так бачу, що червоного храбака тут ставити небезпечно, тому що ці гади будуть його з'їдати. Треба, мабуть, ловити на опари, що там у Костена і чого. Ось, тобто, зараз ми перейдемо сюди, бо те місце щось там воно не працює, а ось тут шкальовки є. І до Ігоря ближче, до речі, йому допоможемо. Ігор, тобі потрібно перейти далі, бо тут цей берег, тут буду вже я працювати. Є. Зараз ось тут. Іди туди за кущі, або вверх піднімися. Ну що, як я й казав, Десна, от зараз це зовсім все непередбачувана річка. Я вам просто скажу, що сьогодні на хвилиночку 12 квітня, розумієте, 12 квітня. Хлопці сьогодні купалися у Десні. Це взагалі хлопці купаються, починають відкривати такий купальний сезон десь приблизно на 1 або взагалі на 9 травня. А тут тепла вода. Ну, така вона не зовсім ще тепла, але така літня. Що ловити? На якій глибині ловити? І так ми і не розібралися. Яку рибу ловити? Але є головень. Тобто, якщо брати різновиди риб, то практично є все, крім плітки, яка якраз, до речі, і повинна бути була тут у першу чергу. А пліток практично там Ігор поймав декілька штучок, це всі зовсім маленькі. І все.
Але сьогодні от зранку думали, що буде щось таке, що от буде щось, але нічого не відбувається. Практично нічого не відбувається, нічого не ловиться. Люди жаліються, не можуть зрозуміти, кого ловити, що ловити, де ловити, на що ловити. Квітне практично все і одразу. Тобто абрикоса, вишня, слива. Черемшина. Квітна черемшина. Знов до шлюбу вбралася калина. І вчора в садочку чекаємо грибу, і так і чекаємо, чекаємо. Жде дівчина, жде. Жде Олда, жде. Я не знаю. Якась така шифрована риба. Ніфіга собі, що це за фокус був? Це American, USA. Такий сезон лова плітки, він якийсь перейшов і навіть ще й не починався. Розмазаний. Так. Перша рибалка була там практично ще на межі зими і весни, і вона була, до речі, сама успішна. Друзі, до нас приїхав наш місцевий абориген Костен. Він приїхав сюди з Чернігова, купив тут собі багато землі і зараз став цим фермером. От, як там твої свині поживають? Все добре? Добра наживають. В нього таке господарство, він такий господар став, і свині, і ці індиутки. І хто б когда-то подумав в житті, що я цим буду займатися. Речі, який гарний був супчик з цих індиуточок. Смачний. Казково. Да. Костен, я так рад, що я тебе нарешті до тебе сюди доїхав, з Києва. Да? Це навіть... Ви пам'ятаєте наші фільми «Такса в лодці», не рахуючи двох рибацюг з таксою Герд? Да? Герд, до речі, ще живий, 12 років. Він практично наш цей ревісник нашого знайомства. Совершенно верно. Всім привіт передавав, кстати, Герд. Костя, я хочу тобі нарешті подарувати оцю мою книгу. Довго до речі, ждав. Довго ждав. От, бачиш, з автографом, з моїм тут побажанням, що другу Костину, з повагою, Семен Олд. І тут, до речі, і про тебе є. Почитаєш, як ти тут гарно ловив зі мною рибу. От, бачиш, тут багато чого написано і про тебе, і про твою таксу, і про наші з тобою суспільні високоякісні рибалки, такі в нас з тобою завжди були. Багато, ну, багато так, було рибалок. Так, тут в вечорах тобі тут інтернет себе тут поганий, по вечорах тобі тут нема чого робити, будеш читати оцю книгу. 501 страниця про рибалку. Так, 501 страниця? Я тобі ще не подарував. Погуляй. І придбати її можете в інтернет-магазині телеканалу «Трофей» за адресою trofei.shop. Все дуже просто. А тобі, звісно, я дарую безкоштовно, тому що подарунок від Олда це взагалі це дуже багаті гроші. Дай тобі Бог здоров'я, щастя, дай пожму свого краба. Щось ти трошки схудав. Так буває, тому що працюєш. Працюю багато, тому, звісно, якщо хто менше працює, то того все в порядку.
О, да. Слухай, і непогано, і щось непогано. А в пацака у нас далеко, да? Ну, я думаю, що якось я справлюсь. О, давно не було. Ого. Це не Сеня. А це те, що у нас збіжало зранку. Кляпса? Точно, це самий натуральний кляпс. Причому це не кляпса, а саме кляпс. Такий шершавий у нальоті. Бачите, в нього якраз десь ось нерест буде. Бачите, кляпс. Це самий натуральний кляпс. Кляпс, вомоном драпс. Це такий саме натуральна кляпина. Кляпса. І ще її називають сопа. А як, знаєш, там куми каже, а як орки називають нашого кляпса? Каже, білоглазка. Ну, чи побував би. Дивись, вона ось така. Вона шершава така. Ось проведи по неї пальцем. Ось тут, по лобу. Я? Да, подивись. Вона не кусається, це біла риба. Бачиш, як напільник такий, як рашка. Прикольно. Оце такі в неї брачні такі прикраси. Кляпса. Гарна рибка. На таранчику. Що ти кажеш? Ну, да. Я думаю, що до вечора ми не висидимо. Поки доїдемо з цих грибинів. Тут їхати будь здоров скільки до Києва. Такі більше, ніж 250 кілометрів нам шурувати. Це ми практично вже... Я вже казав тут багато раз, що воно таке зовсім не зрозуміло. Начебто і непогано, але... Ну, добре, що хоч єржив на юшку ми набрали, скільки вже буде то, що потрібно. У мене жінка їх бере, там, фасує в кульочок по 3-5 штучок, завертає і потім в любу юшку, в будь-який супчик додає цих черевних калючок, і це вже буде зовсім інша юшка, королівська. Тому, вважаючи те, що єржив мені нема часу ловити, і якщо вони вже тут наловилися, то нехай вже будуть. Ну і все ж таки там щось трошки рибки да й піймали. Десь вже приблизно з єржами, мабуть, вже і норма і є. Прийде сюди ще і ні, ну хіба що до Костена в гості. Тут він каже, що і щука є, і влітку є, і взимку ми приїжджали. Але щось попасти на рибу поки що ми тут не можемо. Далеко сюди їхати, дуже далеко, і воно якось неспідручно. Ми так можемо знімати декілька фільмів там, як то кажуть, по черзі, да? Ну а тут воно якось з боку припеку і складно. Нічого себе, як фрикціон трещить. Так. Це він трещить? Ні, щось є. О, дуплетто, єршотто. Ага, до речі, бачите? Жирненький. Оце йорш, а це? Єршиха. Йорш носар. А, да? Да, ось так. А де носар? Ось знизу? Так. Нижній, да? Зараз я вам покажу, де що. От, і як вони відрізняються. Ну це дуже добре. Оце от, от у правій долоні, да, оце. Оце справжній йорш. Звичайний. Звичайний йорш. А оце йорш носар. Він такий прогоністий. Да, так, він такий прогоністий. Ну от, і якщо цього ми забираємо, то цього ми обережно знімаємо з гачка. До речі, повезло, що він не зажрав. Це риба червона книжна. Вона занесена в Червону книгу Україну, як
Риба з обмеженим ареалом обітання. Тобто, от, ендемік, типу. Тут у Десні він ще є, а взагалі його вже дуже стало мало. В Дніпрі його колись було. Ні, з ним нічого. Це дуже така рибка. Крепка? Крепка, так, да, можна і так сказати. Міцна така. Витримує вона все, що завгодно. Але... Дайте ще раз покажу. Але ми його зараз відпускаємо. Ну, реально носар. Так. Да. Йорш носар, він так і називається. Вон, до речі, на цей вибрію. Так, цей ми випускаємо. Я так розумію, що це знову щось калюче. Тобто вони не зовсім далеко кидають. А щось нічого і нема. Не? А, ні, є. Ох, блін, сваліло. А було. Що було, то й забуло. Так, да, то, що було, то й зійшло. Странно це. Взагалі іржі ніколи не сходять. Що цікаво, поставили ми один прут на опариша і будемо чекати, поки на нього клюне щось неколюче. А інший буде у нас тут, як то кажуть, експеримент. Один прут у нас буде працювати сугубо на юшку із гіржів, а інший прут буде вичікувати щось таке біле. Лещі там, може, сазани. Якось у великому проєкті, десь там до ближче туди до серпня, я думаю, що якщо ми його тут нагадуємо, він все ж таки підійде. Так, на цей заряджаємо красним хармаком. Є, а це на опариша. І я так розумію, що це може бути якась і біла риба. Так, ось вона вже ісходить. Точно? От. Ох, чихуня! Чихуня! Маленькая, давайте этот, пацаку давайте. Говорил, пацаку! Бля, ви бачили, яка сабля була? Ну нафіга ви це робите? Ну блін, вже достав ту пацаку. Нічого страшного нема. Чихоня це... Що ви бікфіш проколупали? Що значить нічого страшного нема? Буде ще бікфіши. Мені ваша впевненість. Буде ще. Якщо чихоня була одна, то вона обов'язково буде ще. Чихоня це стайна риба, їй тільки потрібно. Це дуже гарний. Це дуже гарний цей показник. От. І навіть те, що ми її опустили, це нічого страшного нема. І, до речі, дуже дивно, що вона зірвалася. Тому що чихоня, як правило, вже як убивається, так убивається. Ну нічого. Чихоня, вона риба зграйна. Вона не може бути одиночна. Тому. Треба тільки ще длинніше поводки поставити, якщо що. Ну подивимось зараз, як воно буде. Це гарний признак. Чихоня нам підійде.
Що там? Чехоня. Серйозно? Ну цю хоч пацакою будуть виставати? Не знаю. Таранечка хочеш? Це якийсь позор. Брати чехоню у піцаку. Ну. Не можу взяти. Ну війшла вже ж. Фу, йо-моє. Блін, я таких і не бачив. Ого, здоровенна яка. А, хижак і... А що, гачок в собі вигнали? Ага. О, яка гарнюня. Дивись, і нарешті на неї нападав цей якийсь щук. Бачиш? Ого! А. Ого! Бачиш, саблюка яка. Да, бачиш, досить несподівано воно. Це вже що, це тенденція? Тенденція. Однака. Да, бачиш. Я тобі що сказав? Якщо чехоня одна клюнула, то можна очікувати ще одну. А потім ще одну. Тобто ми сюди на чехоню приїхали? Ах, ти ж бачиш, зараз робити якісь висновки ще зарано. Бо один випадок – це випадок. Два наводять на роздуми. А ось якщо ми піймаємо ще одну чехоню, тоді можна буде казати про якусь тенденцію. Тим більше, що пліточка є. Бачиш, а я все ж таки думав, що буду тільки ці йоржі на сирі. Але якщо там – нічого. Ох. А ні, пліточку піймав. Ну, молодець. Так, добре. Чехоня – це краще, ніж йорж. І на, краще, ніж великий таракан. Бо чехоня сама є великим тараканом. А, бачите, працює. Чехоня? Да. 3,5 кілограми. О, слухай. Натура це. Цаку? Натура 3,5, дивись, що робить. Ого. Ого. Ого, спина. Зараз зроблю це. Це тобі буде таранці. Це тобі буде таранці. А ви, коротше, продовжуєте, да, ризикувати? Я тобі казав, що один випадок. Це випадок. Ну це вже 3. 2 наводять на роздуми. А 3 – це тенденція, однак. О. Я бачу, ви задоволений. Ну, я тобі скажу, що це краще, ніж йоржі. І хоч йоржі нам і потрібні, але все ж таки чехоня – це все ж таки… Це великий таракан? Це великий таракан, ти дивись. І васі прямо, знаєш? Ну дуже гарно. Запустили в десну оселиця. Слухайте, а яка вона смачна? Вона така жирнюсінька. А селедець? Що зробив? Не знаю я, що ви там придумали. Переспав з карасем і з'явилася чехоня. Ну дуже гарно. Ці настрій піднімаються, це однозначно. Це однозначно. Ну, враховуючи те, що ви проспали і ми пізніше приїхали, то да. То краще так. Подивимось. Як казав той, подибаємо.
От, Володя, дивись. Бачиш? Дивись, дивись, на кінчик подивись. Бачиш? Бачиш? Що, про що це свідчить? Чехоні. Що там щось висить. Поки ми там ходили і вживали атрактанта, у нас тут щось, о, це повисло якраз те, що нам потрібно. Чехонька? Зараз подивимось. Тихонько. Оце бікфіш. Это преміум. Да, оце да. Слухай, оце рекордна риба року. Ти дивись, що це за саблюка. Що, бля? Сабля. Сабля. Спі. Да, я побилище. Оце саблюка. Оце саблюка. Ми тут пішли трошки попити чайку. І ось дивись. Ти дивись, яка саблюка. О, саблюка. Оце да. Бачиш, вона якраз сама вбилася, да? На наш мейнлайн. Дивись, це ж інстаграмна чехоня. Ти дивись, яка півметра. Оце сабля. Оце вона, да. Ух, яка чехоня. Слухай, Володя, це я тобі скажу, що тобі подобається таранка із чехоні? Я заберу її. Ага, на жаль, ні. Ага. Ух, слухай, вона ще із ікрою. Оце тобі верхня десна, оце чехоня. Дивись, яка. Просто така свинопотамський мамонт, а не чехоня. Зачарована десна, тиша, на річці десна штіль. Такий гарний весінній вечір, все така природа розквітає, така зачарована десна і зачарована весна в цьому році. Ну, я не можу сказати, що прямо улов такий супер-пупер, але чехоня така, як бере чехоня, так чехоня. Ну, взагалі, можу сказати, що вечірка пройшла добре. Я навіть і на це не сподівався. Цікава рибалка в цій тиші. Нікого нема, ніхто на голову не залазить. Я хоч трохи відпочину від цього гармидера, від цього гамуза, який от весь час скрізь на річці. І я вам скажу, друзі, є сенс від'їхати чорти куди від Києва, чорти куди від Чернігіва, щоб отак от спокійно посидіти в такій тиші.